Амбітні та цілеспрямовані. Завтра у Верховній Раді відзначатимуть Міжнародний день дівчат у рамках кампанії «Girl to Leader» в Україні. Організатори відібрали 40 учасниць із майже 5000 кандидаток з усієї країни. Вони зустрінуться з амбасадорами кампанії в Україні та жінками-політиками. Для учасниць запланована пленарна дискусія, головне питання якої – чому жінкам необхідно долучатися до процесу ухвалення рішень на всіх рівнях та ставати лідерами. А також воркшопи, де дівчата можуть побути в ролі політика та виступити з пропозиціями щодо покращення становища жінок в Україні в різних сферах. Наша кампанія построена и активно действует как раз для того, чтобы у большего количества молодых девушек, зачастую даже девочки маленькие у нас там по 14-15 лет, участвуют в нашей кампании, вообще, в принципе, посеять эту мысль, что и успех, и ее счастье зависит именно от нее самой. Центральным событием нашей кампании является празднование Дня девочки, которое это Международный день девочек, это 11 октября, и WPL, послы WPL по всем странам организовывают эти праздники, и обязательное условие, что это должно проходить внутри парламента страны, для того, чтобы вот поднять и интерес, и уровень этого мероприятия. И вот в этом году второй раз мы будем праздновать в парламенте Украины День девочек.